З нами в прямому ефірі буде проводити майстер-клас. І майстер-клас майстриня з петриківського розпису Лілія Горбель. І сьогодні цей майстер-клас відкриє челендж подорож Петриківської цибулинки. І хочемо поздоровити вас всіх. Сьогодні День художника і побажати вам натхнення і створення шедеврів. Пані Ліля, передаю вам слово. Що ми сьогодні будемо малювати? От трошечки. Добрий день всім. Я вас, пані, вітаю. Пані, вітаю також з Днем художника. І сьогодні ми будемо малювати цибулинку. І ось для того, щоб налаштуватися на сьогоднішній ефір, я підготувала декілька карток з цибулинками. Переглядаючи кожну, прошу зупинитися і подумати, в якій кольоровій гамі ви сьогодні будете працювати. Це, бачите, плашечка, і в неї в основі також можна знайти цибулинку. Цибулинка в петриківському розписі зустрічається всюди. Потрібно тільки вміти її знайти. А тут знайшли цибулинку? На короні? Так, так. А тут буде складніше завдання. Але вона теж є. Ось вона, у квіточці. Ви бачите, який різноманітний світ петриківських цибулинок. І зараз я пропоную в нашому ефірі створити з вами вашу особливу цибулинку. І я трішечки дам підгледіти, яка кольорова гама у мене. Можливо, ви захочете працювати в ній. Це в мене 2 відтіночки зеленого, 2 відтінки блакитного і 2 відтіночки, можна сказати, жовтого. Це жовтий і оранжевий. І розпочинаємо, ось, до речі, розпочинаємо ми завжди в петриківському розписі, коли малюємо по білому тлі. Розпочинаємо з найсвітлішого. І найсвітліша пара в нас буде жовтий і оранжевий. А отже, на пензлик набираємо жовту барву. Для мазочку перехідного на кінчик оранжево. І виділимо всі місця, які в нас будуть саме жовтими. Це в нас буде ось вона серединка квіточки і ось так загорнули. Бачите, як колір гарно перетікає один в одний. Зазвичай класичні художники в академічному стилі малюють, змішуючи фарби на палітрі. Так, пані Світлана? Так, да. Роблять суміші з різних кольорів, а тут перехідний мазочок, виходить, так? А тут в нас ми змішуємо відразу на папері. Як цікаво. І це надзвичайно гарно виглядає, до речі, от коли потрібно один раз спробувати, чарівно. Так, і так як петриківський розпис, це народний розпис, він зародився в сільській хаті на Дніпропетровщині. І його вміла малювати кожна господиня. Тому трішечки практики у кожного
І все вийде. Абсолютно у кожного. Не потрібно тут мати академічних знань, закінчувати художні школи, мати художню освіту. Ось Петриківський розпис, він виходить у кожного, хто забажає йому навчитися. І для цього, для відточення саме техніки, в нас і буде марафон подорож Петриківської цибулинки, марафон челендж. Так, і до речі, поки ви миєте пензлик і готуєте другу фарбу, я трішечки розповім про челендж, який стартує 17 жовтня. Це буде 7 днів практики малювання саме, я б сказала, головної квітки в Петриківському розписі, так, пані Ліля? Цибулинки. Да? Так, Вона так. є головною і практично, як ви вже побачили на прикладі, який показала Ліля на початку, майстриня, квіточка, цибулинка присутня всюди. І челендж стартує 17 жовтня, так, пані Ліля? Так, ви розповідаєте, а ми будемо робити те ж саме, що з жовтим кольором. Будемо робити з блакитним. Блакитний колір на кінчик темний. І вже приступаємо до самої цибулинки. Чудово. А я далі продовжу про челендж. Саме цей урок, який ми проводимо в прямому ефірі, він відкриває челендж подорож Петриківської цибулинки. Як це буде все проходити? Ви можете зайти на сайт openartacademy.com, знайти челендж, приєднатися до нього, як можна зареєструватися і приєднатися, натиснувши на кнопочку «Приєднатися», там вам буде запропоновано 3 варіанти внеску. Тобто це не є ціна, це внесок, який ви можете обрати за своїм бажанням. І частину коштів ми переведемо на допомогу для наших Збройних сил України. Тому наразі не є якоїсь фіксованої ціни, внесок ви можете обрати самі. І, будь ласка, долучайтеся, і це буде насправді чарівна практика малювання петриківських цибулинок кожен день. Чарівні перехідні мазочки. Неймовірно. І, до речі, якраз на челенджі ваша рука звикне робити цей перехідний мазочок, малювати цибулинку. Тому що всі художники радять малювати якомога чаще, не у всіх виходить малювати кожен день, але це буде дуже чарівна практика і ставлення вашої руки. Так, часом було таке дослідження, що для тренування будь-якої звички потрібен 21 день. А ми даємо вам можливість спробувати себе саме 7 днів. І після 7 днів малювання ви відчуєте, що вам захочеться продовжувати і на 8, і на 9. І так у вас сформується звичка. А також відтренується техніка. А цей челендж буде корисний як тим художникам, хто вже малює петриківський розпис, так і тим, хто тільки починає. Бо в кожному уроці я даю техніку від простого до складнішого. І послідовно
рухаючись від першого дня, від першого майстер-класу до кожного наступного, ви вчитеся. Вчитеся не на прописах, вчитеся саме в композиції. Цей челендж також спрямовано на відпрацювання навичок композиції в петриківському розписі, і це теж потрібно тренувати так само важливо, як і тренування техніки. І чим більше ви малюєте щодня, чим більше ви складаєте композиції, тим краще у вас і техніка виконання, і композиції. Листівка петриківським розписом або розписаний виріб стане прекрасним подарунком на свята, а попереду в нас різдвяні, новорічні свята. І це буде гарним подарунком. Так. І бачите, я постійно кручу малюночок, мені зручно вести мазочок або ось так навпроти від себе або до себе. І я також рекомендую і своїм учням не фіксуватися на положенні малюнку. Листочка. На положенні Так. листочка, Так, так? на положенні листочка, на положенні майбутнього малюнку, майбутнього шедевру. Не фіксуватися, а саме повертати його так, як вам зручно. Бо саме ми фіксуємось в малюванні на наше відчуття. Нам повинно бути комфортно малювати, приємно, невимушено. З насолодою, я б сказала також, тому що Так, це само собою, бо коли ти бачиш, коли колір переходить ось так у колір, і на малюнку відбувається магія, магія створення, а це я ще котячку не взяла. Це ще тільки ми набираємо композицію звичайним круглим пензликом. У мене синтетик. Мене часто питають, який пензлик обрати, синтетичний чи натуральний. І тут вже буде залежати від ваших переваг, від ваших вподобань. Любите працювати пензликом з натурального хутра? Можна натурально. Любите синтетичний? Я більш люблю синтетичний. Як на мене, він більш контрольований, ніж натуральний. Ну і знову ж таки, якщо обираєте натуральний пензлик, то не беріть найдешевший. А дивіться, щоб пензлик тримав форму, щоб обов'язково був гостренький кінчик. тобто не кругленький, а гостренький, так, пані Ліля? Гостренький, круглий пензлик, гострий кінчик, так. Угу. Угу. Можливо, для досягання якихось ефектів, я бачила, беруть і пласкі пензлі, малюють і такими. Але це більше допоміжний пензлик. А основний в петриківському розписі ось саме круглий з гострим кінчиком. А ще ж котячка. Взагалі можна котячкою всю роботу намалювати. Просто коли ми спочатку набираємо композицію якось зараз звичайним пензлем, нам швидше. Ну, і виходить, в залежності від пензлика, свій ефект. Так, і до речі, щодо котячки. Да, от зараз хочу пояснити тим, хто ще не знається, да, на петриківському розписі, наприклад, да, і наразі тільки приєдналися до нас, тобто для людей, яким подобається і
хочеться, мають бажання навчитися малювати петриківський розпис, в челенджі обов'язковим в першому відділенні є майстер-клас, як створювати пензлик з котячого хутра. І це бажано спробувати і створити пензлик власноруч, або вже замовити у майстрів. До речі, ви можете звернутися і до пані Лілії, тому що я знаю, що багато вже наших студентів до вас зверталися. От, тому можете в особисті написати пані Лілії щодо пензлика. Академія не має до цього ніякого відношення. Це вже ви в особисті пишіть і домовляйтеся з майстринею. От, Так, ви можете Да, кажіть. Так, ви можете написати, як мені тут в Тіктоці, так можете написати мені в Інстаграмі. Також ви можете знайти мене і в Фейсбуці, а я всюди під одним логіном Лілія Горбаль. Написати, ми з вами підберемо, пензлик підбирається як, хто дивився Гаррі Поттера, як чарівна паличка, саме ваш, саме той, що на вас подивиться. Ми підбираємо, і я відправляю пензлики у всі куточки світу, куди їздить пошта. Зараз в нас є запитання, я хочу відповісти. Цей ефір обов'язково буде збережений на Ютубі. Ми спробуємо його завантажити і в Інстаграм. Сьогодні просто ми планували провести цей майстер-клас в Інстаграмі, але щось пішло не так. Тому ми перейшли в Тікток. І проводимо наразі майстер-клас. Дякуємо, друзі, що ви до нас приєднуєтесь. Дуже приємно бачити і дуже приємно бачити ваші запитання. Тому, якщо маєте запитання, наразі ви насправді можете написати, і пані Ліля відповість вам прямо тут, в прямому ефірі. А я тим часом змінила колір. Так. Сьогодні нескладна кольорова гама, ми не змішуємо багато кольорів. Як ви бачили, був жовтий з оранжевим, а далі блакитний з темно-блакитним, а тепер зелений. І робимо все те ж саме, ось там, де у нас повинно бути листя. Ми заповнюємо форму листя. Для зручності я дала перед ефіром шаблон. Хто буде працювати в записі, ви можете його знайти у Open Art Academy. В історіях, здається, я бачила, так? Так, в історії обов'язково ми поставили схему, це по-перше. По-друге, в челенджі буде приєднано це відео, цей майстер-клас також буде, і там буде вже приклад, референс, який от наразі створюємо в прямому ефірі, і також буде схема. Друзі, і ще я що хочу сказати щодо челенджу, в цьому челенджі є два спонсори. Це Open Art Academy, це єдина платформа українська, де ви зможете знайти багато уроків з народного мистецтва. Це онлайн-академія. Всі уроки у записі, і ви зможете долучитися з любого куточка світу і в зручний для вас час. Другий, чи може перший це спонсор, це Art Express Україна. Це український дистриб'ютор художніх матеріалів. І 29 грудня, якраз перед Новим роком, рандомним методом буде оголошення переможців і буде нагородження переможців.
Тому це ще одне таке заохочування для вас малювати разом з нами. Так, а від мене я відберу роботу, і від мене в якості подарунка буде набір котячих пензликів і листівочка. І це також дуже приємно. Дякую, що ви також про це сказали, пані Ліля. Так. Набір котячих пензликів. Набір котячих пензликів, вони є різного розміру? Так, для зручності роботи. Я Так. ось зараз працюю над маленькими такими медальйонами, які трішечки більше розміру 5-копієчної монетки. І ось для цих. Таке макро. Так, і ось для цього розміру найзручніше працювати саме манюсіньким пензликом. В мене замовляли якось пензлики для розмальовування маленьких гільз. І також був запит на пензлик, щоб довжина хутра була не більша, ніж пів сантиметру. І я робила ці пензлики. Ну, а для початківців я зазвичай роблю пензлик розміром від сантиметру хутра і різні по товщині, і по довжині. До 1,5 см хутра це найліпше для роботи. І я, коли перейду зараз до котячих пензликів, я буду вже більше про них розповідати, що для чого і чому не одним. Хоча роботу можна намалювати і одним пензликом. Але особливо для початківців зручніше мати, як мінімум 3. Пензлик для оздоблення, пензлик для дрібненької роботи і великий пензлик для якихось великих робіт. Бо вам захочеться помалювати на стіні. І ось мені кажуть, а як малювати, якщо велика робота, як малювати котячим пензликом? Тут вже котячим не вдасться, треба брати звичайний. Ні. А в мене я розписувала двері, і ось там я робила величеньку таку котячку з довжиною хутра до 2 см. І вона успішно справилась саме із масштабною роботою. Це також цікаві моменти, тому що ніколи не подумала, насправді, якщо такий маленький предмет, як 5 копійочок, то насправді потрібно мати пензлик тоненький. А як ви це малюєте? Під лупою, Ліля? Ні. Ні, руками, без лупи. А мені зручно, мабуть, тому що я маю короткозорість, і в мене ось саме таке дрібненьке мені зручно малювати. Зрозуміло. Так, а далі ми вже будемо переходити до котячого пензлика. І котячих пензликів, в мене їх насправді більше, в мене зараз на столі лежить 4, я відібрала. Вони вже такі побували в роботі, вони мої улюблені, і я знаю, що кожен з них може робити. Угу. До моїх учнів їдуть нетреновані ще пензлі, ось такі. І вони такі красиві, чистенькі. А мої, з якими я працюю, це ось такі. І що унікально, і важкість котячого пензлика в тому, що кожен пензлик, він вміє своє. І ось в мене більше 10 пензликів, які бувають в роботі для тих чи інших робіт, і вони кожен пензличок, кожен малює своє. І коли ти береш новий пензлик, ти не знаєш, що від нього очікувати, і ти малюєш якусь тренувальну роботу, бо виставкову роботу новим пензлем не можна малювати. Для тоненьких
для тоненького оздоблення я рекомендую от ті пензлі чомусь, що мало хто любить, кажуть, не давайте мені довгого пензлика, я не хочу довгого. Ну, це залежить знову ж таки, хто що любить. Я люблю робити оздоблення роботи саме довгим, тонким пензлем, і своїм учням я також пропоную такі пензлі. А ними на початку та і потім це найзручніший пензлик для тонкої роботи, для довгих ліній, для завитків, для оздоблення. І ось коли ви робите пензлик вперше з котячого хутра, у вас вийде, як би ви не старались, у вас вийде саме тонкий пензлик, і до мене приходять, кажуть, в мене не вийшло, в мене довгі виходять. Ось той довгий пензлик, він незамінний саме для оздоблення, для травинок. Їх в петриківському розписі називають петушіння або петушити роботу. Ой, дякую вам, дуже дякую, що ви розповіли про пензлики з котячого хутра, тому що ну, це потрібно знати. Це потрібно знати як для початківців, так і вже для людей, які почали малювати петриківський розпис. І ось бачите, ось саме тонкий пензлик, він не дає мені поставити ширшу лінію, ніж я задумала. Тонкий пензлик робить роботу такою ажурною, витонченою. А дає можливість набрати досить багато фарби для того, щоб провести видовжену лінію, не підмальовуючи ось в один рух. Бо бувають такі завитки досить довгі, і буває не вистачає на пензлику фарби, і приходиться продовжувати, а це не зовсім зручно. А ось на такий пензлик набирається саме і багато фарби, і він робить таку тоненьку роботу. Як чарівно. Це вже я розповідаю свої нюанси, до яких саме, яким ніхто не навчав, які прийшли в процесі роботи, і як призвичаїлась я. І ними я буду ділитися і на нашому челенджі, також ділюсь в своїх уроках, яких багато на платформі Open Art Academia. У нас нещодавно стартував марафон по мандалам, так? О, це окрема тема. Це, до речі, окрема тема щодо марафону, марафон, міні-курс. Да, то був у нас марафон, а наразі в академії є 2 міні-курси. Перший міні-курс так і називається Петриківська українська мандала, де пані Ліля розповідає, да, як малювати квіти в колі, там дуже багато цікавого. Там не тільки йде про петриківський розпис, там навіть і про геометрію, і як створювати схеми для мальовок. Да, саме мальовки квіти в колі. І мені дуже подобається назва «Українська мандала». От. Ви також можете зайти, да, на сайт openartacademy.com, обрати фільтр «Петриківський розпис» і знайти цей міні-курс. А друге продовження, да, цього міні-курсу, він називається Петриківська веселка, де Лілія чудово розповідає щодо кольорознавства. І там пропонується намалювати також мандали різних кольорів. Там також цікаві є моменти, тому що важливо вміти малювати петриківський розпис,
важливо знати головні елементи, да, петриківського розпису, де пані Ліля це дуже чудово показує на прикладі і роз'яснює. От, і кольорознавство також дуже важливе. І я ще хотіла вас попросити, от мандала, да? Часто майстрині кажуть, ну, яка це мандала? Це квіти в колі, але ж це насправді мандала, тому що квіти в колі, вони малюються симетрично, так, пані Ліда? І що А, таке мандала? так, мандала в перекладі з санскриту це і є коло. Тому, коли називають квіти в колі або орнаментальна розетка, це все про одне й те саме. Мгм. А мандала, мені сподобався цей саме вираз, тому що це найстаріша назва того, що ми малюємо на марафоні. І я обрала саме цей вислів мандала, тому що ще Карл Юнг для дослідження себе пропонував щодня малювати мандали, відштовхуючись від свого самопочуття. І ось малюючи мандали кожного дня, він відслідковував себе, відслідковував свій настрій, Там, да. так, свій стан. І я коли зустріла це дослідження, я вирішила це на собі також спробувати. І я кожного дня малювала мандали. Мій стан поліпшився, я стала спокійнішою. І ось ви також після марафону ви помітите це. Будете помічати зміни в собі після кожного малювання. Кольори змінюють світ, змінюють вас, змінюють в кращу сторону. Змінюють наш емоційний стан, що дуже важливо зараз. І я ось відчула, що це потрібно людям, не тільки мені. Ось коли відчула, як я змінилася, як я змінююся від мандали, малюючи одну мандалу, другу, а так як я малюю петриківський розпис дуже давно, то мандали я малювала саме в петриківському розписі. І я вирішила поділитися з вами. І ми спочатку записали один марафон, перший, де ми навчаємось не тільки прислухатися до себе, досліджувати себе, а ще й навчаємось основ. Так, минуючи пропис, ми робимо пропис в колі. І знову ж таки, за моєю авторською методикою, ми навчаємось основних мазків петриківського розпису, відшліфовуємо техніку. І після малювання мандали, якщо ви ніколи не малювали петриківський розпис, після малювання проходження марафону, ви вже зможете далі продовжувати навчання на курсах з композиції. І у вас вже буде відточена техніка. А ті, хто малював, вже в мене збивається дихання, бо ці тоненькі мазочки, вони взагалі, майстри кажуть, що потрібно мовчати, коли малюєш. Так. Тоді ви Ви бачите? давайте я вам допоможу. Ви бачите, ось ця користь, що в нас, здається, працює рука. Ні, працює все, працює наша, і це, до речі, дуже класно для стабілізації дихання. А дихальні техніки, вони лежать в основі всіх психологічних технік заспокоєння. Так, і насправді я дуже часто чула, що і воно так і є, коли робиш мазочок, то так затримується дихання, да, щоб провести цей мазочок вірно, затримується дихання і потім змінюється
стан більш ну, заспокійливий, да, я б сказала. Я хочу вам, друзі, подякувати за ваші сердечки, за ваші подаруночки і квіточки. І будемо дуже вдячні вам, якщо ви ще трішечки потапаєте по екрану. Да, завдяки цьому більше людей просто зможе побачити саме цей майстер-клас. От, і більше людей зможе популяризувати наше українське чарівний петриківський розпис. Так, і бачите, я проходила навчання з технік зцілення. І ми Оце знайшли, також цікаво, дякую. І Да, ми- і ми знайшли в малюванні знайшли ще одну техніку зцілення. І буває людині, ну, дуже багато технік зцілення основано на диханні по квадрату, на різноманітних техніках дихання. А у нас, ну, буває людині дуже важко пояснити, як дихати, буває. А тут у нас, коли ми працюємо, воно само якось виходить. Ми просто малюємо і не потрібно нічого пояснювати. Вдох-видох. А тут воно само. Бо ми ніби затримуємо дихання, а потім робимо глибокий вдих. І так ще тренуємо. І ще й наші легені. Чудово. Друзі, я хочу ще раз вам сказати, цей майстер-клас, який проводить сьогодні майстриня України Лілія Горбель, він є першим майстер-класом. І цей майстер-клас відкриває челендж, який називається «Подорож Петриківської цибулинки». У вас ще є змога доєднатися, тому що старт цього челенджу почнеться 17 жовтня, і ви маєте змогу долучитися і практикуватися в петриківському розписі і малювати разом з пані Лілією головний елемент, головну квіточку в петриківському розписі цибулинку. Да? І там пані Ліля пропонує намалювати різними кольорами, в створюючи різні композиції. Тому будемо раді вас бачити на челенджі. Челендж буде створений так, що кожного дня буде відкриватися новий урок. І там є умови написані, якщо ви будете ставити свої роботи з тегом Петриківка з ОАА, ми будемо бачити ваші роботи, і 29 грудня буде рандомно обрані переможці. Переможці, які будуть нагороджені насправді цінними подарунками. Тому от таке ще раз вам заохочування малювати і вдосконалювати свій розпис, своє малювання разом з нами кожен день. Так, і саме чому подорож Петриківської цибулинки? Так. Я в марафоні даю різні видозміни цибулинки. Ми ось звикли, що у нас цибулинка – це ось така і все. І це цибулинка. А далі багато хто не може знайти цибулинку на мальовці, от як я показувала на початку ефіру. І хто з нами залишиться до кінця ефіру, хто під'єднався пізніше, я ще покажу декілька карток в кінці ефіру.
І побачимо, більше цибулинок знайдеться на цих роботах. І після челенджу ось ми будемо вчитися робити і класичну цибулинку, і ми будемо її видозмінювати, трансформувати. Потім в нас буде вже наприкінці челенджу, а як я сказала, в нас уроки побудовані від найпростішого до складнішого. І от в кінці в нас буде складна цибулинка. І ви навіть не помітите ось цієї, працюючи від дня за днем, від уроку до уроку, ви навіть не помітите, як ви почнете малювати ось саме ці складні цибулинки, які заворожують наш погляд на петриківських сувенірах. І, можливо, розмалюєте свій перший сувенір. І це насправді дуже важливо, да, тому що в челенджі пані Ліля розкриває від простого до складного, це розвиває вашу уяву, це залишається в вашій скринці вашого досвіду, і коли ви вже самі почнете малювати свої авторські роботи, ви будете пам'ятати, можна зробити ось так, а ще можна ось так. Тобто є різні варіанти. Це дуже корисна і вправа, і гарний досвід, який залишиться вам назавжди. Також на челенджі ви дізнаєтесь, як змішувати фарби, як компонувати. Я пояснюю баланс композиції, як скомпонувати саме свою композицію. І вже виходячи з челенджу, ви зможете будувати власні петриківські мальовки. І це дуже важливо, не копіювати вже, а створювати свої власні авторські роботи. От як цікаво, бачите, навіть котячий пензлик, якщо по-різному його крутити, виходять різні мазочки, і ви це також зможете потренувати на челенджі. Так, дізнатися назву кожного мазочка. Ось, наприклад, оцей мазочок, з яким я зараз працюю, називається зернятко. А в петриківському розписі котячим пензликом можна зробити не один мазочок, комбінуючи, вивертаючи. Ми отримуємо, найперша трансформація, яку ми отримуємо з зернятка, це криве зернятко. А ще ж є горішок. А комбінуючи горішки між собою, ми вже створюємо квіти. Композиція майже завершена. Не вистачає ще трішечки оздоблення. Як бачите, його можна і не додавати, але якщо додати, композиція буде більш виразнішою. Працюючи над оздобленням, я працювала ось з одним кольором, працювала з зеленим листям, петушинням, і оздоблення квітів в даному випадку залишила на кінець роботи. Оздоблення робиться зазвичай контрастнішим кольором, щоб його було видно на тлі квітки або листя. Мене часто питають, якими фарбами
починати працювати. І от якщо ви тільки ось вперше побачили наш челендж, і якщо ви тільки мріяли спробувати петриківський розпис, тоді я рекомендую купити гуаш. Це фарби в ось таких яскравих баночках. Не плутайте з аквареллю. Акварель – це суха фарба, ну, переважно суха, вона зараз рідка буває, але ось гуаш – саме та фарба в баночках, ось це ваша. Так, і чому ще рекомендують починати саме малювати петриківський розпис, саме починати з гуаші, тому що гуаш не так швидко висихає, як акрилові фарби, наприклад. І зручніше для початківців малювати саме гуашу. Вона ще гуаш більш криюча фарба, ніж акрилова, бо буває, учні купують, якщо не акцентуватися, не казати, яку фарбу купити, буває, купують ось цей акрил у тюбиках, а він напівпрозорий. І ним вже дуже складно ось так зробити другий шар оздоблення, і десь де фарба накладається, ось, наприклад, ось тут в мене листочок накладається на цибулинку, і цибулиночки не видно. А ось якщо взяти дешеві акрилові фарби, то ось тут буде прозорий шар і буде мальовка не так красиво виглядати. А гуаш, навіть сама така дитяча гуаш, вона буде щільна, вона не буде прозорою. Ну, а якщо вже полюбляєте і хочете спробувати акрил, то беріть акрил не найдешевший. Так, і звертайте увагу, тому що насправді акрил є там різний, він є напівпрозорий, є взагалі прозорий, є більш плотний, але починати все ж таки рекомендується з Гуаші, так. гуаші. Так. Акварельні фарби взагалі, якщо ви вже давно малюєте, знаєте нюанси акварелі, то я знаю, деякі майстри малюють і аквареллю, але ж майстри. Вони знають, для чого це роблять. Але ж у всьому потрібен досвід. Да? Так. Ну, саме да. з досвідом можна малювати аквареллю. Без досвіду ви просто... Буде складно, да. Буде складно, не виходити. І просто втратиться інтерес. І просто втратиться інтерес, так. Бо ми ж орієнтуємось зазвичай на фінал, і якщо нам фінал подобається, ми хочемо ще. А якщо виникли складнощі, то зазвичай ми закидаємо це і все. І ось ще чому я рекомендую не замінювати котячий пензлик якимось аналогічним. Шукайте, робіть саме котячку. У всьому світі є коти. Кота можна знайти навіть в Європі, можна десь у знайомих знайти кота. Ой, ви знаєте, у нас такий цікавий був досвід. Студентка одна наразі знаходиться, тимчасово проживає за кордоном, да, і вона зняла відео, як вона смаколиками пригощала котика і за вашим, Ліля, відеоуроком створювала пензлик котячка. То було насправді чарівно. Дуже мило, да? От як вона знайомилася з котиком, потім пригощала його смаколиками. Дуже часто запитують, чи можна котячий пензлик замінити якимось другим хутром.
так ось, воно замінити, але він не буде так працювати. Він буде працювати. Я пробувала замінювати, уже маючи досвід з котячим пензликом, пробувала, от як же замінити? В мене учні питають, як. Ну, все одно воно рівноцінно не виходить. І незважаючи на те, що котячий пензлик вважається складним пензлем, складним до опанування, ще неконтрольованим в тому плані, що пензлик від пензлика відрізняється, але саме заміна котячого пензлика – це ще складніше, ніж котячий пензлик. І для початку, можливо, потім, попрацювавши з котячим пензликом, ви захочете замінити. Але на початку, якщо ви початківець в петриківському розписі, я не рекомендую заміняти, рекомендую саме з котячого пензлика. І насправді, в Україні взагалі проблем з котами немає. Купив пакети корму і всі коти твої. В Європі, я знаю, в деяких країнах є з котами складність, там немає вуличних котів. Але ж, є знайомі, а можна звернутися у ветеринарну клініку, пояснити. Грумерський салон, так, грумерський також. салон можна знайти. Якщо вже зовсім ніяк не хочете. Зробити пензлик нескладно, змотати пензлик. І це я подаю урок, детальний урок зі своїм котиком. Ми робили, записували відео. Ви можете, якщо щось не виходить, спитати в мене. Але, якщо зовсім не хочеться з цим возитися, то можете звернутися до мене або до будь-якого майстра, хто практикує петриківський розпис, бо зазвичай майстри роблять пензлики для себе самі. А чому? Тому що ось в мене є пензлик, він вже закінчується. Цьому пензлику, мабуть, вже більше, ніж півроку активної роботи. І мені треба саме такий. І от для того, щоб зробити саме такий, це дуже важко. Потрібно буде зробити не один, а їх штук 10. І я знаю саме, чого я хочу. А купуючи пензлик, на початку це буде нескладно. Ви купили пензлики, до них звикли і все. Але коли вони у вас випрацювались і вам потрібні наступні пензлики, тут вже будуть складнощі, тому що купивши наступні пензлики, ви відчуєте, що вони інші. І це норма, бо коти різні майстри змотують пензлики по-різному, буде і техніка впливати. І навіть у пределах, як в одного кота з різних місць буде різне хутро і різний пензлик. Різні ефекти. І в цьому саме й цікавість петриківського розпису, ось опанувати кошачку, налаштуватися з нею на одну хвилю, працювати з нею в унісон. І подивіться, яку роботу ми створили. Я сподіваюся, після цього ефіру побачити ваші роботи, надсилайте мені в особисті, надсилайте, особливо люблю, коли в історіях показують і мене відмічають, відмічайте мене під своїми роботами. Запис буде, так? Обов'язково запис буде, так. Можна буде попрацювати за записом. Запис буде в нашому челенджі. Також. І як обіцяла, я продовжу показувати картки. І тут ви вже бачите цибулинку. І ви вже знайдете тут не тільки класичну цибулинку, ось, а ще й трансформовану цибулинку. Ось вона заховалась в цій клітці. Якщо ще не бачите, то особливо рекомендую піти на челендж, відмалювавши кожного дня цибульку за цибулькою, ви навчитеся саме шукати ось такі видозмінені цибулинки. І ось, до речі, маленька. А тут взагалі набір цибулинок. І не тільки тут, а ще ось тут малесенькі. А, це розкрита цибулинка. Насправді, ось я в марафоні подаю
декілька видів цибулинок, і від уроку до уроку вони різні. Але все не обмежується не однією цибулинкою, не 5, не 7 цибулинками. А насправді їх неймовірно багато, і обмеження тільки фантазією. А фантазія, вона буде розвиватися, бо працюючи над роботою, працюючи за мною, ви будете думати, а що в цій цибулинці можна змінити, а що я додам від себе. І ось будуть народжуватися вже ваші авторські цибулиночки. Дуже чарівно. Це дуже здорово, що ви показуєте приклад, і можна зрозуміти ще раз, що цибулинка є головним елементом в петриківському розписі. Друзі, запрошуємо вас приєднатися до челенджу, який називається «Подорож петриківської цибулинки». Вас проведе майстриня України Лілія Горбель. Кожного дня буде відкриватися новий урок. Кожного дня у вас буде практика малювання. Кожного дня ви будете розвивати, і ви самі побачите свою першу роботу, да? І роботу, яка буде останньою. Ви самі побачите свій шлях і побачите свій зріст у малюванні петриківським розписом. От наразі пані Ліля підписує роботу, і це є обов'язковою також умовою підписувати свою роботу. Це як поставити крапку Так. в роботі. Як поставити крапку в роботі? Підписати. Так. Майстри народного розпису підписують роботу на лицевій частині. Роботу і можна рік. А якщо під час роботи ви придумали назву, то можна підписати і назву. І ось до цього ефіру я малювала таку цибулинку, коли розробляла цей урок. І цей малюнок я назвала бавовна, бо він поділений, як бавовна, поділений отак на 4 частинки. Цікаво. Ну, Пані оце- Лілія, дуже... Це також на 4 частинки поділено. Так, Пані це Лілія, дуже народилося дякуємо. Це народилося вже від цієї роботи, народилася вже ось ця мальовка. І кожна петриківська мальовка, навіть якщо ви повторюєте, Ліля. Ліля, вас зараз не чути. Зависло відео. Добре, друзі. Пані Ліля завершила малювати сьогодні петриківську цибулинку. От, і це є першим уроком до нашого челенджу, на який ми вас запрошуємо. Ось подорож петриківської цибулинки. Старт челенджу буде 17.10. Ви ще маєте змогу доєднатися. Ви можете зайти на сайт Академії openartacademy.com, да, знайти цей челендж «Подорож петриківської цибулинки», приєднатися. Там немає якоїсь фіксованої ціни, там є внесок, який ви можете обрати за своїм бажанням, і будемо раді вас бачити на челенджі. І вітаємо вас ще раз з Днем художника. Бажаємо вам натхнення і, будь ласка, малюйте разом з нами, тому що це не тільки навчання малюванню, це й
дуже гарна практика, да, для заспокоювання. Дякуємо вам, що ви були з нами. І до нових зустрічей! До зустрічі на челенджі!